У США народилась перша у світі дитина з антитілами проти ковід. Захист малюк отримав від матері. Жінку вакцинували препаратом Moderna за 3 тижні до пологів. Загалом у Штатах повністю щеплені майже 40 мільйонів людей. Кожен четвертий дорослий. Ще 30 мільйонів отримали поки першу дозу. І як розповідає спеціальна кореспондентка «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко, американці охоче йдуть вакцинуватися. Біля медпунктів шикуються черги. Подробиці далі в репортажі. Від Флориди і до Аляски. Щодня у Сполучених Штатах вакцинують майже 2,5 мільйони людей. Понад 21% дорослих американців вже отримали принаймні одну дозу вакцини. Пріоритетні групи постійно розширюються. Вже до 1 травня тут у Вашингтоні, як і загалом по країні, обіцяють відкрити доступ до вакцини для усіх дорослих, незалежно від професії чи стану здоров'я. Нині у дії 3 вакцини – Pfizer, Moderna і Johnson & Johnson. Нерідко під час запису на укол є можливість вибрати. Але здебільшого американці за порадою лікарів погоджуються на ту вакцину, яка доступна їм найшвидше. У цьому центрі у Філадельфії щеплення можна отримати без запису. Сьогодні тут колють тільки вакцину від Johnson & Johnson. Вона показала меншу ефективність, але для захисту потрібна лише одна доза. Один укол і готово. Це все, що мені потрібно. Не зменшуються черги і на схожих пунктах вакцинування у Флориді. Тут до імунізації населення підключили військових. У солдатів все проходить чітко. За один день тут вакцинують до 5 тисяч людей. Була маленька черга, але коли вона підійшла до мене, процес відбувався дуже швидко. Кілька перевірок, 15 хвилин і все. Вакцинуватися багато флоридців поспішають, адже пляжі і вулиці курортних міст уже переповнені туристами. Поліція Майами-Біч напередодні затримала понад 100 студентів на весняних канікулах, які відмовлялися дотримуватися протоколів безпеки. Не набагато краща ситуація була і на фестивалі байкерів у Дайтона-Біч. Я думаю, що пандемія позаду. Наче корони і не було. Однак це далеко від правди, застерігають лікарі. Для колективного імунітету треба, аби антитіла були у як мінімум 70% населення. Якщо зняти обмеження зараз, на країну чекає 4-та хвиля пандемії. Зокрема, про це президент Джо Байден і віце-президентка Камала Гарріс говоритимуть впродовж свого турне країною. Ще одна мета – переконати вакцинуватися тих, хто цього робити не хоче. У цьому президент покладається на допомогу місцевих лідерів громадської думки. Я закликаю усіх місцевих лікарів, проповідників, священиків говорити про те, чого так необхідно отримати вакцину. І навіть після отримання, чому важливо продовжувати носити маски, аж допоки усі не будуть вакциновані. У телевізійному зверненні до нації президент Байден попросив кожного американця вакцинуватися і таким чином зробити внесок у перемогу над COVID-19, щоб уже 4 липня країна змогла відзначити День незалежності і від вірусу. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, «Голос Америки», спеціально для ICTV.